Усім привіт! Сьогодні ми готуємо для вас файну гуцульську страву. Страва дуже проста, така як дошка, як двері. Але вона є цікава тим, що цю страву рихтували в першу чергу, в перший день Великого посту, полокавний понеділок. Називається ця страва жилавник або жилавний корж. І вона має дуже багато різних варіантів. Її можна рихтувати як на піст, так само їх можеш рихтувати собі і поза постом. Проста у приготуванні. Нічого багато до неї не треба. Зараз такий час, що в кожного з вас певно лишила вдома квасна капуста. На піст, так як зараз це починає, нам треба мука, нам треба квасна капуста і соли. І більше ніц. А як ви хочете робити цю страву поза постом, то можете ще дати туди пару яєць. Так як ще піст це не зачив, ще лишилося буквально одне кришечку до початку посту, то ми ще зробимо це все з яйцями. А вже на піст будете собі робити напісно. Чого робили у перший день посту у полокавний понеділок ці жилавники? Ще подекотрі до них терли хреню. Такі, аби вони такі файні були, аби було чути, що ти їш. Бо старше покоління старих людей ще взагалі у перший день посту обходилися, подекотрі старалися навіть води не пити. І знаю, що багато гуцулів це практикували, багато ще й практикують. Але є люди, котрісь може слабшим здоров'ям, котримось не виходить так, аби не з'їсти, бо то горе, то і все тяжкої роботи тут нам стане. Мусиш мати з чогось силу так само до роботи. То якраз їли оці всі жилавники. Воно є найпростіше, але воно дуже-дуже файне і добре. А зараз ми вам покажемо, як ми це все рихтуємо. Капусту ми трішечки обварили. Так. Витиснули файно. Не файно витиснули. Чого не файно? То я вам зараз розкажу, бо то я тиснув, ви не виділи. Чого не файно? Дивіться, капусту все одно ви добре, негодне будете утиснути, бо її не треба так відтискати аж на сухо. Чого? Як ви дасте зараз до цієї капусти муки, аби була якась рідина, на чим воно мається замісити. Аби ви так не доливати туди води. Відповідно, добре стиснули, але не до кінця. Окей, бо це треба вимісити на туго, аби з цього був добрий корж, котрий тримається купи. Далі, капусту, наприклад, я, як це роблю, то я її не ріжу надрібно. Чого? Зараз, як ми її вимісимо, і вона тими волокнами одне поза друге, воно купи си тримає. Так як ми яєць даємо, бо ще не пісно, то яйце так само буде трохи ту купу тримати, аби воно вам не розпадалося, відповідно тісто так само, як добре туго забите, воно файно буде вам тримати форму. Навіть без яєць? Навіть без яєць, через то не ріжте капусту, так як є. Як вона є ущіткована, отак її файно і використовуємо. Бо як її зафист покавальцувати, подрібнити, воно не буде вам все тримати купи, ви навіть не зможете то викласти в форму. Зачинаємо. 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 Бити яйця? Бити. Ж з яйцями. Смотри. О! Тепер мені все файно посолить. Не досів на столі, пересів на чолі. Йо-йо-йо-йо. Ану, ще третій раз. Ще третій раз. Хто вже буде солене. Хто хоче, може ще до цього дати перцю. Як я казав, колись до цього ще дотирали хреню. Хтось хоче, можете дати трошечка чесничку. А можете вже до готових цих жилавників, коржів зробити саламаху. Олива, сіль, чеснок товчений. Так само дуже файно смакує. Тепер давайте мені туди муки. Ще? Я думаю, поки що стане. Поки що стане? Так, і тепер я починаю це все мішити, але мушу мішити руками. Як ти чуєш, ще треба муки? Ну, має відставати від рук. А капку оливи не даємо? Не. І видите, я його мішаю, а воно далі рідне. Відповідно, муки воно кигне трохи. Ще додати? Давайте.
ще, ще. Аби так і не передати, бо то буде забите. Не, воно як корж, воно і так мусить бути забите. А та як капуста ще пускає свого соку, то це просто треба злапати момент, як ви вимісили відразу. Ми зараз будемо робити у формі, але колись просто на столі віплескували круглий корж, десь такий загрубий, отакий як палець. Так, на сантиметр може навіть бути кришку менше. Подекотрі газдані дають до цього трохи поташу відгашеного, аби тісто трохи підросло. То вже як собі хочете. Ми нічого. Я роблю такий варіант, найпростіший, автентичний, який здавна давним у горах був. Уже на основі цього кожен собі може виформувати хто що хоче. Тепер робимо, аби воно нам всі файно тримало і так відстало. Отаку форму трохи муков заб'ємо. І беремо цієї капустиці. Ви не чіпало до рук, помочили у муку. І на тонко тако собі розпліскуємо. Вони мають такі тонкі бути коржі, так? Так. Ну тоді швидше пропікаються. І давай ще тоді такий корж. Зробимо два різні. Так, а тепер вже зробимо цей круглий, такий, як має бути, такий, як си каже, автентичний. Тепер рецептура, що нам для цього треба було. Тут є літра капусти. З літри капусти, видите, вийшли в нас два такі коржики. Файн. Дали смо двоє яєць, зато вони такі жовтенькі, такі веселенькі, як сонечко повиходили. Підсолили на смак. Як у нас солить? На око? На око. Так. І мука. Найважніше, дивіться, кожна газдині знає, що тісто, як се каже, кілько муки забере. Але тут є така справа. Як ви замісили, що воно вже тримається купи, можете виформовувати. Як ви дали більше муки, страху великого нема. Воно буде трошки забитіше, але туди буде більше чутися самого хліба, ніж капусти. Як дали трохи менше муки, буде чутися більше капусти, як хліба. От і вся логіка. А тепер з Божого помічі у піч. У піч. Отакі во файні в нас жилавники вийшли, але би вам вийшли такі само файні жилавники, то мусите зробити одну таку мудру штуку, технічно вам підкажу. Пробуєте сирничком, значить це він так виглядає, як його два рази обертати. Так він виглядає, або отак, якщо не обертаний. Але пробуєте сирником, чи він добре пропікся. Або лопатку пробуйте його підіймати, бо він це файно видите як коржик, це є коржі. Як він це підіймає, значить він вже готовий. І даєте йому файно вистигнути. Як він файно вистигне, от тим якраз буде його смак. Бо поки він гарячий, то ще не той смак, що має бути. І так само, хочете більше такий забитіший, аби швидше спікся, дайте ще більше муки, бо воно тугіше, мало рідини, швидше се підпікає, такий корж виходить, як Бог приказав. А тепер я вас вітаю з початком посту, Федоровиці. І файно собі розломили, урвали. Видите, який він кучерявий виходить, файний. І пробуємо. Смакота. Як не хочете їсти пісний, можете собі зробити саламаху, можете собі зробити якусь сушених грибів. Підливку? Підливку до того, так. Поливку помачили, маченька файно є і або як замість хліба до зупи, це до чого собі хочете. Став подобайку, підписуйся на канал. Ріхтуй українське, пам'ятай українське, цінуй українське. Палець згорі, будь з нами, ще не таке навчиш. Світ до свого,
по-своє. Не забувай підтримати своє. Підтримуй своє, підтримуй українське, підтримуй канал. До зустрічі!